Спортивний фестиваль розпочали з загальної руханки на Олешинському стадіоні. Її проводять тренери Хмельницької громадської організації «Фізкультурно-спортивний рух «Сила нації». Хмельничанка Анастасія, яка на канікулах гостює в Олешині бабусі, каже: «Дуже цікаво, веселіше стало якось». Тренери з вільної боротьби презентують та проводять перші змагання з пляжної боротьби. Судить сутички майстер спорту міжнародного класу з вільної боротьби Ольга Левковська. Вона говорить, взяти участь у перших змаганнях могли і ті, хто займається спортом, і новачки. Деякі, які займаються, а деякі, які прийшли просто спробувати себе в цій сфері. За її словами, з цього дещо спрощеного за правилами виду боротьби проводяться чемпіонати Європи і світу, тому пляжна боротьба – перспективний вид спорту. Це для нас, скажімо так, на жаль, ще новий вид спорту порівняно з вільною боротьбою, але в нас вже є чемпіони області. На полі юнацькі команди грали в регбі-5, всі охочі кидали фрізбі чи грали в бадмінтон. Вихованці Хмельницького центру туризму і краєзнавства облаштували туристичну локацію та проводили майстер-класи з пішохідного і спортивного туризму. Випробувати свої сили, пройти таку умовну перешкоду, складати-розкладати намет. Із її слів, майстер-клас влаштували, щоб зацікавити місцевих дітей займатися туризмом, бо планують відкривати в окрузі гурток. Наші гуртки безкоштовні, і оскільки вже Олешинська громада вже ввійшла в Хмельницьку об'єднану територіальну громаду, і ми з вересня місяця плануємо відкривати в навчальних закладах саме цього старостату теж гуртки, для того, щоб діти проводили свій час цікаво, щоб вони проводили своє дозвілля активно. Староста Олешинського округу Валентина Базилюк каже, спортивні гуртки в селах потрібні. Плануємо багато чого відкрити. Моя мрія – різні секції, щоб у нас були. Будемо відкривати, звичайно. Наші дітки мають бути самими здоровими. Серед гостей фестивалю – бійці чеченського батальйону та їхній комбат Муслім Чеберлоєвський. Його та інших бійців добровольчих батальйонів запросила на свято староста волонтерка, розповідає Муслім. У нас теж бувають такі святкові дні, але це релігійні свята, коли піст закінчується. Свято – це завжди добре, ми всіх вітаємо і святкуємо разом з усіма. До організації фестивалю доєдналися працівники правоохоронних органів і силових структур громади. Віктор Шайда у супроводі оркестру Нацполіції співав пісень. Бійці загонів ДСНС, патрульної поліції та піротехніки привезли одяг та спецобладнання, які застосовують у роботі. В основному беруть там снаряди в руки, міни, їм це інтересно. Ну, деякі беруть, одягають бронежилет, який він настільки важить. Кінолог Тома Богоняк дозволяє дітям погратися зі службовою собакою лабрадором Герою, яка, каже, у пошуку зниклих жителів чи злочинців незамінний працівник служби. Знаходили неодноразово з нею і дітей, і людей, які були загублені, загубилися там чи в місті, чи в селі, бувало, і в лісах працювали, також знаходили. Тома Богоняк каже, за справну службу Гері мали б присвоїти вже не одне звання. Майора точно. Аніматори-волонтери християнських благодійних організацій проводили танцювальні конкурси, частували дітей морозивом. Хмельничанин, учасник зимових олімпійських ігор з бобслею Олександр Бортюк, готує для гостей козацькі куліші з м'ясом. Господині з Великої Калинівки Олешинського старостату смажить на старовинних пательнях картоплю. По-українськи, з перчиком. Наскільки може вистачити? В нас 4 відра ще картоплі. Вистачить, хто побажає. Жаримо, підходьте, куштуйте наші делікатеси. Староста розказує, такий фестиваль перший в їхньому окрузі. З бюджету громади ноль. Той картоплю, той цибулю, той рибу купив, той зажарку робить. Увечері на гостей учасників фестивалю чекали частування та дискотека. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.